Всіх вас вітаю, доброго ранку, всім діткам бажаю. Сьогодні в нас дуже цікаве заняття. І для того, щоб дізнатися, про кого ж ми будемо з вами говорити і дізнаватися, нам потрібно звернутися до нашого чарівного конвертика. У конверті в нас є загадки. Відгадайте, будь ласка. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го ірже завзято. Про кого ця загадка? У мене є для вас підказка. Хто це такий на малюночку? Це коник. Читаємо наступну загадку. Хто пасеться на лужочку? Товстобока, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте. Хто в нас дає молочко діткам? Так, це корівка. І читаємо наступну загадку. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку. Той сховався з переляку. А дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану скажіть. Хто це такий, дітки? Так, це кізонька. Як ми з вами усіх цих тваринок можемо назвати одним словом? Ви вже знаєте, що ці тварини живуть біля людей, і ми називаємо їх свійськими, тому що люди їх годують, доглядають. Ми, звичайно, бачимо, що в них є роги, ми можемо їх навіть трішки боятися, але цього робити не варто. Звичайно, слід бути обережними, але ці тваринки живуть біля людей і ніколи не будуть на них нападати, на відміну від диких звірів, які проживають у лісі. Поглянемо детальніше на ці зображення. У коня і у корови є шерсть, але вона дуже коротенька, а в кізоньки шерсть довша. Що ще є у цих тваринок? У них всіх є копита. І в корови, і в коника, і в кізоньки. Але у корови і в кізоньки копита розділяються навпіл, ніби на дві половинки. А у коника вони круглі, суцільні. До коникових копит люди прибивають підкови. І робить це коваль. Але ви можете не переживати, що йому боляче, тому що копита у коня – це те саме, що у вас нігті. Коли мама обрізає вам нігтики, вам не боляче? Так і конику не болить. Коли коник іде по дорозі, ці підкови стукають. І ми можемо з вами погратися язичком і відтворити цей звук. Я вам покажу, а ви вдома обов'язково потренуйтеся. Що є спільного у цих тваринок? У них всіх є хвостики. У корівки, у коня і у кізоньки. Але хвостики у всіх різні. Який хвостик у коня? Він довгий і пишний. А який у кізоньки? Маленький, можна сказати, куций, коротесенький. У корови довгий хвіст, але він схожий на мотузочку. Ще у корови і у кози є роги. А у коня ріг немає, але у коня є довга і гарна грива. Корівка і кізонька дають діткам молочко. А ще усі ці тварини, і кінь, і корова, і коза дуже люблять молоденьку, соковиту, зелену, свіжу травичку. А взимку люди годують їх сіном. Сіно – це теж трава, але скошена і висушена.
Для того, щоб ви більше дізналися про свійських тварин, пропоную вам пограти в гру. А на сьогодні до побачення!